Це більярдний клуб «Абриколь». До початку турніру залишається 10 хвилин. Спортсмени завершують тренувальні партії. Петро Добровольський з Києва на змаганнях у Тернополі вдруге. Ну, мені дуже подобається і сам клуб, і самі люди, і як нас тут чудово приймають. Впевнений в тому, що турнір пройде напружено в активній спортивній боротьбі. І сьогодні будуть блискучі результати, і дуже розраховую на те, що наш ювіляр буде задоволений нами. Поки колеги тренуються за більярдними столами, Ростислав Ляшчук налаштовується на гру у фіналі. Розповідає, професійно займатися більярдом почав у 65 років. Я жив в військовій частині, як правило, грали на більярді тільки офіцери, а ми коло них навчилися грати. Потім не було, не грав, весь час працював в сфері спортивної гімнастики. Як завершив гімнастику, тому що важко викладати гімнастику вже в моєму віці, і я почав займатися більярдом. Головний суддя змагань Олександр Безносюк оголошує про початок турніру. Його розпочали з привітань ювіляра. Вітаю вас, бажаю вам здоров'я. Ростислав Петрович, він стояв у витоків створення факультету фізичного виховання. В прямому розумінні цього слова, тому що він на бульдозері їздив і робив ще стадіон, той, який у нас є, футбольне поле, стадіон. Він сам бульдозеріст, по-моєму, так ви отримав. Взагалі хочу сказати, що він багато має спеціальностей. Головний суддя змагань вручає Ростиславу Ляшчуку відзнаку Федерації спортивного більярду України. Це дійсно легенда в нашому більярдному спорті. Я, крім того, організовую багато змагань серед науково-педагогічних працівників. Він є, в нього дві золотих, одна срібна, чотири бронзових медалі. Це причому у нас вік гравців від 22 років до 80. Багато є професійних гравців. Ярослав Петрович дійсно він себе проявив. Чемпіон України зі спортивного більярду серед ветеранів Олександр Сінякевич з Кропивницького пригадує партію, яку зіграв з Ростиславом Ляшчуком на змаганнях у Києві. Це було недавно, це було у прошлому році. Ми в авіаторі в місті Києві на чемпіонаті серед вищих навчальних закладів викладачів зустрілися в полуфіналі. І там мій трохи повезло. На останньому шарі виграв цю партію і переміг його. Ну, там була така завзята боротьба, що я вам скажу, що так ми добре попрацювали. Сьогодні упродовж дня більярдисти провели 60 ігор. За словами головного судді змагань Олександра Безносюка, у фіналі змагатимуться восьмеро учасників, серед яких визначать переможця. Результати змагань повідомлять завтра. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.